Канада надасть Україні снайперські гвинтівки. За словами депутата консервативної партії Канади Джеймса Безана, між країнами вже укладено відповідний контракт. Після отримання дозволу від канадського уряду, що є простою формальністю, зброю одразу можуть доправити до України. Раніше представники консервативної партії Канади також запропонували передати Україні партію летальної зброї, яка раніше була призначена для іракських курдів. Вартість партії – 9,5 мільйонів доларів.